отримали військовослужбовців такі запити, що... Нагадаємо, підписуємо меморандуми між збірною артистів України та Українською військовою лігою, нашими партнерами. Ну, давайте потиснемо руки і всі разом ващовкуші, пані, ми це зробили. Ну, десь місяців 7-8 тому ми навіть не думали, що буде Українська військова ліга, що не будуть наших заходів. І тоді ми отримали військовослужбовців такі запити щодо проведення спортивно-масових заходів серед військовослужбовців, які знаходяться на пунктах постійної дислокації. На той час ми організували змагання, які потім перетворилися на вже регулярні змагання. Ми восени провели перший чемпіонат з футболу. Сьогодні ми хочемо розширити це до інших видів спорту. Наша мета – зробити 100 реабілітаційних центрів. Для них це така віддушина, для них це є можливість розвантажитися, отримати позитивні емоції. Для них є, ну, це дуже класно, дійсно допомагає їм отримати позитивні, позитивні емоції. Для нас важливо, що ці змагання військових є великим прикладом для нашого підростаючого покоління, які беруть приклад з героїв, беруть приклад з тих, які захищають нашу державу.